Львів, щоб покращити, треба транспортні розв'язки зробити, тому що у нас не всі мікрорайони Львова мають вихід навіть до тої кільцевої дороги. Але, як бачимо, біля кільцевої дороги будується багато і будинків, і фірм різних, а не передбачається, що треба цю дорогу розширювати. Тому що, а потім постане питання компенсації тим власникам, які збудували якісь свої приватні фірми, приватні будинки. Головне, ви знаєте, щоб не в всіх тих ядках не було спиртного, то дуже-дуже би було добре. Ну, покращити, ну, в нас і фестивалі, і музика, ну, я не знаю, досить гарно все, ну, я навіть не знаю, що можна ще покращити. Мені здається, що у нас Львів зараз прекрасний. Ну, інфраструктуру дуже потрібно розвивати. Також ще таку проблему хотів би згадати, як, наприклад, оренда житла, особливо для студентів, для людей, які сюди приїжджають працювати, якщо вони не мають своє власне житло, то інколи оренда може навіть однокімнатної квартири бути вищою, ніж мінімальна зарплатня. А самі розумієте, якщо людина більшу частину зарплати буде віддавати на оренду, то тоді неможливо буде інші потреби задовільняти. Тому це теж така важлива, такий важливий аспект, особливо для молоді, щоб для того, щоб молодь заохочувати тут працювати, реалізовувати себе. Потрібно забезпечувати молодіжну інфраструктуру і, зокрема, оренду житла на якихось належних умовах. Хотілося б, щоб коли ти підходиш до якоїсь історичної пам'ятки, там була більше надана інформація. Тобто, щоб я підійшла і не шукала інтернет, ну, у когось він є, в когось його немає під рукою. Хотілося б, щоб більше було інформації про історичне місце.